Папа сказав, що в нього все під контролем і він знає дорогу. Піднімаємось на Губерну. Я не розумію, як це все буде відбуватись. Мені подобається, що тут дуже гарний вид. Може розвернемось, а наше, а холодно, а то, а це. Зовсім трошечки. Сьогодні 28 серпня, 6:30, і ми виїжджаємо в Карпати з батьками на 3 дня. І ще плюс цих 3 дня проведете ви зі мною. Ще не встигли зайти на базарчик, Настюшка закупила собі таку штучку. Так, я купила, це мама купила. Ми вже приїхали в Карпати, в Яремчі, вже були на водопаді. Зараз ми йдемо їсти в велике заведення. Я заказала собі бульйон і картошку фрі. Думала, що тут є пельмені. Вони мають бути везде, як на мою думку, але їх не було. Сидимо тут біля річки такої. Like swimming underwater, but you control my heart with. І так, після обіду ми приїхали вже на другий якийсь водоспад. До речі, я ще хворію. От, хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що я заболіла. От. Там ми десь встали в машину і йдемо до водоспаду. Зараз 28 градусів тепла. І це така жарень, це просто капець. Понятно, що ми на горах, ми ближче до сонця, тому нам жарче. Папа сказав, що в нього все під контролем і він знає дорогу. Він тут ні разу не був. Чогось ми йдемо такими кущами, лісами. Надіюсь, дійдемо і не заблукаємо. Де водопад? О, водопад. А ми де? Нет, зараз туди дійдемо якось. Блін, по жарі. На попі скатимося? Йдемо вот туди спустимося і туди. Сюди? Ні, от туди. Такий водопад я не можу. Ніби він такий маленький, пересушений. Ай, господи! Ой, божечки, спина. Вже 2 місяці взагалі не була на тренуваннях. І просто в мене вже щось розігнувся не туди, і все, спина болить. І все, болить нога. Та ні, я тут говорю, розказую про своїх проблемах. Що ми вроді завтра, да, якби йдемо, піднімаємось на Губерну. Я не розумію, як це все буде відбуватись, тому що я зараз оце спускаюся, напружую ноги, і піднімаюся, напружую ноги. Вони ж мене просто підказують щось, господи, напрягати. От, о божечки, в мене вже все, спина болить. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Кайф? Що ж сказати? Знімай папу, що ти хочеш? Ні, ребят, ми тут з мамою, як нормальні люди, стоїмо тут. Нормально, все безпечно. Папа кудись, господи, я його навіть на камері не бачу. Кудись лізе. До водоспаду. Да. Ну, і ще нормально. Виживши. После водопада. Те, кто покорили большой водопад. Типа ці Ніагарський водопад. Know where we will fall. Nobody can see us. Still they want. Ми вже приїхали в наш готель, вже заселилися, номер просторний, тому зараз покажу вам міні-румтур. От, ми заходимо, така от тут прохожа. От, зразу йдемо в ванну кімнату, тут туалет, душ, раковина, все як обично, дуже чистенько, гарно. Ось така тут гарна плитка. От, йдемо далі.
Тут взагалі дуже багато місця, це те, що мені дуже сильно подобається. Шкаф великий, тумбочки, тут холодильник. Тут буде моє місце, де я буду спати, потім тут розкладається так. Мені подобається, що тут дуже гарний від, і то, що тут панорамні вікна, і ще ось такий великий балкон. Тут батьки будуть спати. От, йдемо на балкон. Тут природа. Ну, стульчики, столик. Все шикарно, красивенько. От. Мені подобається в таких номерах жити, особливо коли є кроваті для мене, а не коли розкладушку мені підносять. От. Тому все нормально. Зараз буду розкладатися і віддихати. Ми вже зібралися. Зараз будемо виїжджати, поїмо спочатку, а потім кудись будемо гуляти, іти і так далі. We fly around like paper planes, they never know. Ми приїхали в один ресторан повечеряти. Вже сіли, я вже вибрала, що я буду заказувати. Це вареники з картоплею. І на сладенькі я візьму млинці з маком і медом. От, ми сіли в дуже гарному місці. Принесли нам вже їду. Ось такі от у мене варенички. Мама взагалі щось дуже круте. Якийсь супчик. А це мама стала. There's something different about the way we are. І так, друзі, всім доброго ранку. Ми вже будемо селятися з цього номеру, тому що ми будемо їхати вже в другий номер, ближче до Говерли. Бо завтра ми вирішили підніматися на Говерлу десь вечором або самого. Дуже шкода, що ми виїжджаємо, тому що цей номер дуже мені сподобався, дуже він такий просторний, класний. От. І отак. До речі, дещо хотіла вам ще розказати, що навпроти цього готелю є ще один спортивний комплекс. Він дуже класний, він недавно відкрився. Того року ми були там на зимньому таборі. Було дуже класно там і атмосферно. До речі, я знімала влог, тому силочку ставлю тут. Можете подивитися, дуже класно, дуже весело там з дівчатами. От. Тому така прям ностальгія була. І ще в тому таборі ми сюди приходили на чани, я теж знімала. От прям вообще рада знов бути тут. Ми приїхали в Буковель, ставили машину на заправку, на паркінг. От, і зараз ми йдемо, будемо гуляти і ще кудись мені морожено. До речі, на цьому паркінгу, і тут я вже була того року, якраз на цьому таборі ми каталися. Коротше, що я вам все розказую, приходьте і дивіться. Просто, легко і просто. Ми в Буковелі побули десь в часі. Приїхали зараз поїсти в заведення. Я вже з'їла бульйончик, зараз п'ю молочний коктейль, скоро принесуть ще пельмені. Так, друзі, після обіду ми приїхали в наш другий готель. От, по дорозі я спала трохи, потім почала дивитися
Фільм, який скачала. От ми вже приїхали, я чекаю батьків в машині, вони пішли подивитися, чи це все ж таки наш отель і так далі. От, до речі, хто замітив, мене обсипало жорстко отут, тому що я ще до сих пір больна і в мене там проблеми ще з желудком, із-за цього всі якісь там штуки вилазять через кожу. От, тому в мене зараз осипання такі. От, дуже жаль, що воно так появилося в таку поїздку. Дивіться, як тут гарно. Там можна спуститись до річки. Ми заселилися. Хочу знову показати міні-румтур. Тут вже ще все по-другому, не такий, як той наш номер був. От, я біля двері хожу. От заходимо. Тут одразу вже по правій стороні. О, божечки, ладно. У мене деколи клаустрофобія таких от душових кабінок, але ладно, переживу. От, раковина. Я єлі виживша, бо я вже, якщо чесно, вже устала. Я вже хочу Хмельницький, якщо чесно. От, але, ладно, в мене відпочинку. Стульчики, моя кровать, батьківська кровать. Тут дуже великий шкаф, як ви бачите. Телевізор. І те, що мені саме подобається, це вихід на балкон. Балкон у нас великий, з красивим відом. От, він дуже огромний, як ви бачите. Стульчик, столик. От. Ну, все як ми любимо. І саме головне, що це від. От. Прям чути ці звуки річки. Обов'язково ми маємо туди спуститись і подивитися. В общем, я трохи якби не мокла. Ми тут дуже офігенні фотки, відоси не зняли, навіть зняли спортивний відос на 10 хвилин. От. Я вже привикла до цієї води, хоча вона дуже холодна, але для мене вже нормальна. Так, я помилась, взяла худі, велосипедки. Вот, і зараз ми підемо на вечерю, вечеряємо і будемо віддихати. Ребят, у нас почався дуже жорсткий ливень. Це гроза. Вітаю, друзі, всі привіт! О, на вулиці дощ. Ладно, ми зібралися, поснідали і зараз будемо їхати вже до Говерли і будемо підніматися. Але спочатку нам треба заїхати ще в магазин, купити щось поїсти. І так, ми приїхали на парковку, де будемо вже стартувати, йти на Говерлу. Ми все время, коли їхали, думали, може розвернемось, а наше, а холодно, а то, а все. Ну, коротше, у мене просто папа позівчівчик. Дуже. Ми вже розпочали наш путь, вже тут почала красота така.
Я, знаєте, не люблю сильно гарні краєвиди з горами, але я дуже люблю гірські ліси. Такі гірські ліси, таке вообще существує. Ну ладно, неважно. У мене таке существує слово. No fui el primero, ni seré el último, pero sé que lo gozaré. Para serte sincero, un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. І так, господи, як це тяжко. О Боже, я зараз піднімаюся по такій конкретній горі. Я вже задихалась. Прям капець. Устала дуже. Стали на отдих. Розділися вже, думаю, змокли трохи. От, попили водички. О Боже, я зараз впаду. Pastel, con estilo siempre te vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo, mujer. Baby, yo te hago soñar algo más rico que la miel, mi droga que te legalice. Digamos el pecado, que hay cosas que no. Ми встановили знак від перекура. На відпочинок. Перекур. Y tú solo dices que quieres más, que matemos la curiosidad. Eso hacemos y si se nos da, será lo que será, los dos vamos a matar, toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, será lo que será, los dos vamos a matar, toda esa curiosidad. Aquí viviendo roce, estamos solitos, ellas son más de las 12. Pegándote bien lento, baby, para que tú goces. No somos algo serio, pero bien si me conoces. Ya, tú eres el antojo de mi vida. De tanto que te pienso ya no encuentro la salida. Pero no somos nada, nada, girl. Pero no somos Зовсім трошечки. Що, ти не втомилася? Ти не втомилась, правда? que hay cosas que no se dicen. Y en la piel tú y yo jugando, baby, ¿para qué te dices? Y tú solo dices que quieres más. Дуже крутий підйом. Короче, тут пахло. Устали? Ось ми прийшли. Так, друзі, в нас знов перерив. О, якщо чесно, вже стрімно трохи підніматися, тому що зараз така екстремальна дорога, ще плюс. Ну, на такій от висоті, тому страшновато. От. Що? Супер. Ага. Видно, хто саме попадає. Para serte sincero, un Dios el que te enseñó. Took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. 'Cause you're right, I've been starving and now I don't know what to do tonight. But I've been feeling like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever. Ну, красота. Боже, а я не розумію, як я тут його верну. Я просто реально вже собі не представляю, як я до неї виходжу. Вже спускатися. You start me up like no one has ever could. You feel my fire.
такою чудовою погодою ми спускаємося, бо сонечко вийшло. Навіть познімали свої дощовики, бо на горі було дуже вітряно, дуже холодно. І мав бути дощ, передавали в погоді дощ, але дощу нема. Ось така чудова погода. Усім добрий ранок, друзі. Ми вже прокинулись, поїли, зібрали речі і вже будемо виїжджати з цього номеру. Вже сьогодні ми поїдемо додому, але перед тим, як ми поїдемо, ми маємо ще заскочити на Форель і заїхати на базарчик, купити кое-що і може ще на якийсь водопад. Так, друзі, ми приїхали на Форель. Зараз її чесно обслуговують. Ми візьмемо удочку, будемо ловити і зловимо, може, 3 форелі десь так кожному. І потім ми її пожаримо і будемо їсти. Да, на камені нічого не видно. Ми вже закинули. Але спокойся. Ну пусти то є. Якась бєсена. Ми тільки що зловили ось цю рибку, нам її прогрівали, зараз будемо їсти. Настя вже сама зловила. І так, ми знову приїхали на базарчик. Мені вже купили браслетик, морожене. Ми вже йдемо в машину.